Расскажи нам что-нибудь. Рома, привет, как дела? Компот. Компот. Ой, он так радуется, что ты на него внимание обратила. Он твой голосочек больше всех других любит. Алина катается, и Рома катается. А у тебя слаймов коллекция? Ты какие-то еще сама говорила, делала? Можно еще золотые для этого, я надеваю вот так, выходит крафт, можно еще выйти, что... Блин, можешь тебе подушечку взять, и там типа... И там, прикольно, спинки... Хочешь? Не, спинки и клей дуже легко взять, він дуже прикольно стоит. Больно, я тебе показала, Антонович? Я тебя люблю. Антон! Чуешь, Антон? Четыре! Алинка, а что умеет Маринет? В чем ее суперсила? Или в Леди Баг? Она просто решает. Она защищает. Она должна сильно пролетать. Она должна бежать по стенах. И дуже сильно бегает. Але скоро вона дуже дівчина свою енергію дуже сильно використала, то вона потім перетвориться на Маринет. І її питомець Сіті, вона має його готувати і перетворюється назад в Леді Баг. Я ні, не можу. І ще вона може превращатися в різну... Я тебе і сюди. Вона може кішку превращатися. Вона може в мої шкури. Вона може перетворитися в акватіку. В акватіку. На вакуум. Ваку... Акватіку. Вакуаяк, я думала, вже зараз скажу. Так, вже... Попа. Так, не пінай, Антон, не пінай. Та мені так розкатуватися. Сулька, йдеш грати? Соломій! А він йде додати? Підем завтра лайк. Да, Рома, дощ. Рома, гуляем в дождь, да? Ваши ласки Річка, ти боїшся гроби? Та там воно до хати хоче, Марічка. Зараз там набереться калюжа, ми не пройдемо. Точніше, там вона вже набралася. Бачиш? Пішли до нас.
Рома, скажи, люблю дождь. Просто...